19 на годинку в ефірі «UA Поділля», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. На сході загинув військовослужбовець Максим Кондратюк. Про це повідомив начальник групи зв'язків з громадськістю 8-го окремого полку спеціального призначення Віталій Могила. 26-річний Максим Кондратюк отримав чисельні вогнепальні осколкові поранення під час виконання бойового завдання 10 вересня. Його доставили до Харківського шпиталю, де лікарі боролись за життя чоловіка. Він помер сьогодні, 14 вересня. Максим Кондратюк – старший сержант 8-го окремого полку спеціального призначення Збройних сил України, родом з Красилова. В Хмельницькому проживав разом з дружиною та трирічною донькою. Про дату та час прощання з Максимом Кондратюком буде повідомлено пізніше. У Старокостянтинівській міській раді готові допомогти жителям в боротьбі з американським білим метеликом. Про це розповів перший заступник міського голови Володимир Богачук. Нагадаю, у Старокостянтинові та городку ввели карантин через нашестя гусені. Подробиці – далі у сюжеті. Нашестя американського білого метелика у Старокостянтинові розпочалося із ураження великого канадського клина, розповідає державний фітосанітарний інспектор головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Ольга Костецька. При вході в ринок стояло, виросло велике таке дерево, клен канадський, який був оповитим тими вогнищами. І я звернулася до міського голови, така і така є проблема, необхідно його було зрізати. На другий день міри були прийняті, дерево було знищене, зрізане. Жителям міста радять зрізати та одразу спалювати гілки дерев, де обжилась гусінь. Таку інформацію Старокостянтинівська міська рада доносить у різні способи до громади, аби локалізувати шкідника, розповідає перший заступник міського голови Володимир Богачук. Ми на сьогоднішній день вже подали інформацію через засоби масової інформації, через радіо, телебачення, інтернет. Плануємо в подальшому рознести кожному в двір, присадибних ділянках і розказати про даного небезпечного шкідника, щоб люди зрозуміли і почали боротися всі разом. Якщо потрібно, люди звернуться за допомогою, звичайно, що ми допоможемо цьому, навіть питань не може бути. У місті зрізають та спалюють уражені шкідником гілки, розповідає Віктор Тащук, начальник дорожнього ремонту будівельного шляхового підприємства. Зараз проводиться обстеження даних насаджень, де є пошкодження, де є непошкодження. Якщо виявляємо дані пошкодження, ми їх уничтожаємо з поводу факелами, опалюємо, щоб не розмножилося на тому все. У Старокостянтинові запровадили карантин на площі 4 тисячі гектарів, розповідає начальниця відділу карантину рослин головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Віра Моташко. У цьому році ситуація погіршується. Виявлений американський білий метелик на території міста Старокостянтинів, запроваджується карантинний режим, це площа 4 тисячі гектарів, та місто Городок майже 3 тисячі гектарів. Цей шкідник він пошкоджує понад 300 видів дерев. Сюди відносяться і плодові дерева, дикоростучі дерева, особливо він полюбляє клен, яблуня, груша. У місті проводяться фітосанітарні заходи. Очікують розпорядження Хмельницької обласної державної адміністрації щодо встановлення карантину, розповідає Вікторія Шевчук, завідувачка відділу з питань охорони раціонального використання природних ресурсів та благоустрою виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради. Будемо виконувати також комплекс тих заходів, згідно розпорядження, яке ми маємо отримати про встановлення карантину. Практика інших міст і практика загальносвітова показує, що повністю знищити його не вдасться. Богдан Семенюк, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Фільми іноземні та вітчизняні продемонстрували у другий день кінофестивалю «Бруківка». Він, нагадаю, розпочався 11 вересня. В короткому листі мистецького заходу – документальні, повнометражні та анімаційні стрічки, а також короткий метр. Усі подробиці – далі у сюжеті. Режисер з Харкова Олександр Чорнобай на фестивалі у категорії «Короткий метр» національна програма представив свій фільм «Не дома». Ідея з'явилася допомогти моїй близькій людині, з якою я дуже довго спілкувався, реалізувати таку арт-терапію, екранізувати проблеми цієї людини. Але ця людина відмовилась, а в моїй душі закралася
зерно того, що я хочу це відзняти. Окрім короткометражних фільмів, на фестивалі представлені анімаційні короткі метри. Анастасія Фалілеєва – учасниця з міста Кременчук Полтавської області. На кінофестивалі представила анімаційну короткометражку «Поки не стане чорним». Це особиста історія, яку я прикрила анімаційним фільмом. Якось так. На цьому фільмі ми працювали втрьох. Це була я, потім мій звукорежисер, композитор і просто суперпомічник Олег Халявка, мій кращий друг, та дівчинка, яка нам озвучувала фільм. Я дуже жду короткометражних фільмів. Я дуже чекаю короткометражних фільмів, адже все ж таки я сподіваюся наше майбутнє за молоддю, тих людях, які зараз роблять свої перші кроки в кіно. І себе також до них відношу. Напевно, через те, що в Україні ще нічого не зняв. Мені подобається енергетика фестивалю. Конкурентно спроможні не тільки в Україні, а й за кордоном. Так характеризує вітчизняні фільми організатор кінофестивалю «Бруківка» Андрій Заєць. Українські стрічки за останні 3 роки вийшли на конкретно спроможний рівень, і вже можна говорити те, що 2-3 стрічки в рік можуть конкурувати на відомих фестивалях. Показала практика і цього року, коли українські стрічки були показані в Каннах, на Берлінале, на різних А-класу фестивалях і навіть брали призи і журі, і глядацьких симпатій. Фестиваль «Бруківка» триватиме до 15 вересня. Завтра відбудеться нагородження учасників та офіційне закриття. Нагадаю, суспільний мовник ЮА «Поділля» – головний медіапартнер фестивалю «Бруківка». Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Волонтери та засновники літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум» сьогодні ділились своїм досвідом у галузі проектного менеджменту. Про це розповіла його директорка Тетяна Родіонова. Усім бажаючим розповіли, як отримати фінансову підтримку фестивалю та зробити його успішним. Мета – залучення молоді до таких заходів, аби зробити обласний центр привабливішим для туристів. Сьогодні ми говоримо про те, як зробити успішну культурну подію в Хмельницькому і також про те, де взяти гроші на цю подію, де взяти ресурс і як це все правильно побудувати. Тому що нам було цікаво розказати не просто про фестиваль, а щоб ця інформація, якийсь наш досвід був також корисний місцевим активістам і, можливо, також залучити волонтерів до нашого фестивалю, якось знайти цю комунікацію. Третій літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» розпочнеться 4 жовтня та триватиме до 6 жовтня. Родзинкою такою, скажімо, фестивалю буде візуальна складова, якої раніше в нас не було. Так ми плануємо до Дня міста відкрити вже інсталяції в міському просторі, які буде робити художник Антон Логов. І під час самого фестивалю теж буде відкриття виставки плакатів. Також будуть проекти музичні з віджеїнгом. Учасників, яких ми запрошуємо, в принципі, ця цифра досить стала. Тобто до нас приїжджають спікери з різних міст України, це близько 25-30 людей, це і письменники, і перекладачі, і видавці, і музиканти, загалом митці в широкому сенсі цього слова, але аудиторія насправді зростає. Суспільний мовник ЮА «Поділля» – медіапартнер літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум». Скляний посуд та рештки керамічного, вироби із заліза кінця 18-го, 19-го та 20-го століть знайшли археологи під час досліджень у Полонному. Знахідкам присвоїли інвентарні номери, усього їх 250. Про це розповів археолог Дмитро Тимчук. Нагадаю, у липні відділ культури та туризму виконавчого комітету Полонської міської ради виграв грошовий грант у сумі 250 тисяч гривень у конкурсі «Малі міста – великі враження». Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Дмитро Тимчук приїхав на археологічну експедицію в Полони з Кам'янця-Подільського. Чоловік розповідає, з підвалу, який знайшли, зроблять аптеку-музей. Цей підвал кінця 18-го, а скоріше початку 19-го століття. Ось потім це ціла династія підвалів, вони використовувалися вже іншими господарями. Врешті-решт тут була аптека. Ми знайшли багато аптечного посуду. Частково кінця 19-го, вже 20-го століття, переважно 20-го століття. Ось, можливо, це буде музей аптеки. Ось наші знахідки знадобляться для цього. Начальниця відділу культури та туризму виконавчого комітету Полонської міської ради Тетяна Ярославська розповідає, в місті проходили ремонтні роботи. Тоді екскаватор натрапив на підземну знахідку. Екскаватор натрапив на якесь провалля і цеглу
землі. Вони зразу повідомили нам. Ми, звичайно, були надзвичайно раді, що в нас якраз тут знаходяться археологи. Всі сюди швиденько ми прибігли і ми побачили, що у нас тут є якась підземна споруда. Тетяна Ярославська додає, археологи знайшли аптечне приладдя, яке вказує на те, що це був склад для аптеки. Наскільки я пам'ятаю ще з свого дитинства, тут колись в післявоєнний час стояла аптека. І, як на мою думку, ну і побутують такі думки, що аптека, ну вона збудована була, ну невідомо коли, але ось якраз ці підземні споруди, які ми сьогодні знайшли і працюємо тут, вони просто використовувалися цією аптекою уже для своїх потреб. У нас побутує дуже багато легенд про підземні ходи, про сполучення, підземні шляхи, які йдуть і в Остріг, десь там і в Любар. Певно, що хотілося б, щоб це було так. Дмитро Тимчук додає, розкопки триватимуть до кінця вересня. Анастасія Збродва, Володимир Зенчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!